не прийшла весна, а якось увірвалась, і теплом так щедро розлилась, що земля відразу заквічалась і зазеленіла якось враз. Дні стоять і сонячні, і погожі, в небі синєва безмежна вабить зір, а садочки на віночки схожі, в розмаїтих квітах кожен двір. Дні весняні у труді приходять, а на серці свято від краси, он травичка з писиками сходить і блищить під сонцем від роси.